українське рибництво як галузь народного господарства зародилося в 30-ті роки. В ті часи починати довелося майже з нуля. Першим методом цілеспрямованого впливу на рибу, що дозволив не коротші терміни отримати продукцію з добрими показниками, стала інтенсифікація. Суть її полягала в штучній годівлі риби спеціально розробленими комбікормами за певними схемами. Успіхи інтенсифікації зробили її базою для всього радянського рибництва. А її винахідник, перший директор Українського інституту рибного господарства професор Мовчан, отримав державну премію. Сьогодні інтенсивні технології залишаються пріоритетним напрямком розвитку галузі в усьому світі. Хоча соціально-економічні негаразди, що характеризують життя нашої країни в останнє десятиліття, змусили українське рибництво іноді переходити на екстенсивну, випасну технологію вирощування. В умовах суцільної штучної дестабілізації виробництва навіть риба змушена потурбуватись про себе сама, повертаючись до природних кормів. Проте навіть в існуючих умовах окремі господарства намагаються все ж дотримуватись інтенсивної методики. Особливо це стосується тих, хто не мають в своєму розпорядженні великих водних ресурсів, а значить життєвого простору і кормових площ для риби. Якби це, будемо відверто говорити, був би і одне із підприємств України, там Полтава чи Донецьк, які мають до десятків тисяч гектарів площ водного дзеркала, на превеликий жаль, в Сумах такого немає. Сьогодні підприємство, яке має 962 гектари нагульних ставів, воно практично одне з найменших в Україні. Єдине, що сьогодні, ще сьогодні, коли ти заради чого ще сьогодні працює, то що дійсно перейшов на цю інтенсивну технологію і кормами ми сьогодні вирощуємо цю рибу. Нелегко сьогодні доводиться впроваджувати інтенсивні методи вирощування риби. Відсутність оборотних коштів, високі ціни на комбікорми, паливно-мастильні матеріали та електроенергію змушують господаря діяти в доволі обмеженому просторі. Восени, при всій тій недостачі, як кажуть, грошей, все-таки я рішився, як кажуть, і взяв кредит. Хоча ще була заборгованість за корма 99-го року поставщикам. Ну, ми зуміли взяти зерна з урожаю 99-го року. І завдяки тому будемо говорити, і сировини, які ми мали. І ми зуміли все-таки деякі процентів на 50 зробити, вже, як кажуть, здавальницької сировини, тоді комбікорма, тоді це, як кажуть, процес пішов. Сьогодні на державу ніхто не надіється. Розрахунки нашого інституту свідчать про те, що для 50 мільйонів населення України нам треба десь 250-300 тисяч тонн прісної риби з прісноводних водой на рік. Розрахунки показують, що в нас ці площі, які в нас є, якби ми їх зарибили і виловили рибу з рибопродуктивності, яка існує зараз, ми повністю отримали таку кількість риби. До речі, на Сумщині запровадили досить цікаву і, головне, прогресивну технологію вирощування товарної риби. Як показала практика, поряд з проблемою годівлі, велика роль в інтенсифікації рибництва належить і новим системам ведення господарства. Найбільш цінним в цьому напрямку виявився досвід сумського рибного господарства, що впровадило нетрадиційні підходи в трилітньому циклі вирощування. Звичайно, спочатку, як і все нове, цей метод було сприйнято з недовірою. Ну, нічого не вдієш, немає пророку на своїй батьківщині. І лише згодом практика все ж довела, хто був правий. Сьогодні трилітнє вирощування товарної риби визнане найбільш прогресивним, адже воно дозволяє отримувати повноцінну товарну рибу з наважкою від 800 грамів до навіть кілограму, замість звичних для нас 300-400. Це не тільки суттєво збільшує попит, але й надає можливість пропонувати таку продукцію за кордон. Заслуга працівників Сумського комбінату заключається в тому, що вони
своїми спостереженнями побачили, як треба, на який шлях треба переходити. І з допомогою науковців вони прийшли до того, щоб трошки менш густіше зробили посадку. Личинку на другий рік річняка, на третій рік двохрічки. І це дало змогу набирати більше маси. Крім того, додали сюди у полікультуру рослиноїдні риби, які на третьому році життя дають 1200 до 2000 грамів. Продуктивність наших прудов в середньому порядка 24,8 гектара, центра з гектара за прошлий рік. Є такі пруди, які 32-34 центра дають гектар. Результати вражають, особливо на фоні поки що не дуже доброго загального становища рибної галузі. Рентабельність сумського рибного господарства сьогодні перевищує 30%. Дані говорять самі за себе. Адже маючи рибу з наважкою до 1 кілограма, набагато легше її реалізувати. Сьогодні, крім сумського, інші українські рибні господарства теж намагаються впровадити цей інтенсивний трирічний метод. Серед них Донецький, Полтавський, Хмельницький та інші комбінати. Але, звичайно, існують умови, коли класична технологія, тобто вирощування дволіток, теж виправдовує себе. Якщо великі горда потребують, в общем, у них є більший спрос на крупну рибу, вот, після кілограма, то маленькі населені пункти, типу Лебедин, там, Ахтирка, Тростянець, в той зоні, в якій ми працюємо з цієї риби, и учитывая эту массу пенсионеров, они чудесно используют рыбу до 500 грамм. То есть бабушка приходит, взяла две рыбки, она пошла, она, так сказать, не может купить килограмм мяса, но она может купить полкилограмма или килограмм рыбы. В сучасних умовах неможливо обійтися без пошуку альтернативних рішень у веденні рибного господарства. Мета є очевидною – при зниженні витрат зберегти рівень якості та обсягів продукції. Тож науковцями ведеться пошук нових, доступних видів кормів. Це відходи харчової промисловості, зерновідходи у сільській місцевості, складати з них компоненти, кормосуміші, які дають можливість ефективно нарощувати масу риб, яку ми підгодовуємо цими кормами. Ефект немалий, і зараз, коли комбікормова промисловість по виготовленню комбікормів для риб майже не працює, застосовуючи корми місцевого виробництва і нетрадиційні на місцях, рибу підгодовують і мають непогану рибопродуктивність. Вирішити проблему можна і іншим чином, якщо в межах одного господарства поєднати вирощування риби і виробництво кормів. Звичайно, якщо спрямувати кошти на придбання землі та техніки. Таким прикладом є Лебединське рибне господарство, де діє навіть власний завод по виробництву комбікормів. У 88-му році ми взяли кусочок землі, порядка 200 гектарів, закупили техніку ще по тим временам, тяжелую, Т-150, комбайни. Вот, постепенно увеличували площадя під пахоту. В настоящее время уже мы имеем 650 гектаров земли, мы их обрабатываем, сеем, убираем и имеем свои корма в полном объеме. Нигде мы ни килограмма кормов не покупаем. Без штучної годівлі риби неможливо собі уявити і фермерське господарство, особливо якщо взяти до уваги ті обмеження, які ставить перед ними існуюче законодавство. Справа в тому, що для такого господарства може бути залучено водойми площею лише до 3 гектарів. Використовувати їх як промислові – важко. На маленьких обертах багато продукції не отримаєш. Для того, щоб вижити, фермеру бажано використовувати інтенсивні схеми та повноцінні корми. Інакше витрати на утримання невеличкої водойми можуть не виправдати себе. Все починається з договору з председателем. Якщо председатель заінтересований, что-нибудь получить от водоема, который находится на его территории, он, конечно, дает это разрешение на зарыбление от водоема, и все начинается от него. Но тут же сразу палки у колеса от вышестоящих инстанций. Спуск става, каждый куб плати воды,
все, шлюз это негодный, оно все старое. Надо менять, надо строить. А все же надо ж, платить надо за все. И за каждый куб вот воды тоже платить надо. Минулого року фермер Микола Капустян, що з колегами-компаньйонами працює в селі Доценківка Лебединського району Сумської області, запустив у орендований став 80 тисяч 13-грамових мальків короба. Молодняк купували в сумському рибгоспі. Цьогорічна зима виявилася повною турбот. Щоб рятувати рибу, змушені були бити лунки, буквально жити на ставку. На жаль, не вся риба збереглася. Проте якимись надзусиллями все ж вдалося протистояти стихії. І сьогодні лебединські фермери очікують отримати справжнього товарного короба з наважкою до 400 грамів. А щоб зробити в майбутньому цей став більш прибутковим, цього року запустили ще й товстолоба. Ця оренда підписана на 3 роки, покажуть. Якщо дадуть землі, ну у них землі ну, запаса є, дають землі на запас, значить мені обіцяють 2 трактора там дати в оренду. Ну як вийде ще. Если 2 трактора дадут, да, мы возьмем земли, ну, запаса, будем их обрабатывать. Семена нам дает Крупинка фирма. Они будут, ну, производить крупы там, все. А отходы я буду, ну забирать на корма рыбы. Ясна річ, справжні комбікорми нашим фермерам не по кишені. От і змушені вони використовувати для годівлі риби дешеве зерно та залишки від зернових виробництв. Питання рибного фермерства в Україні залишається поки що невирішеною проблемою. Крім обмежень щодо площ водойм, приватному власнику заважають і високі податки, і ціни на комікорми, пальне та інші матеріали, і несприятливі погодні умови і хвороба риби. А іноді і власні помилки, що зводять на нівець всі зусилля. Сьогодні фермерство означає тяжку працю, великий ризик і лише надію та сподівання. Що ж до держави, у неї потреба в фермерських господарствах існує лише на папері. Хоча це велика стратегічна помилка. Ми бачимо, що це країна в цілому не добирає велику кількість риби, яку можна було б виростити в цих сільських водоймах. І інститут займає позицію так. Якщо фермер хоче з нами мати справу, ми йому допомагаємо. Сумчанин Микола Капустян почав займатися розведенням риби 3 роки тому. В умовах України піти на таке значить зробити крок дуже рішучий і ризикований. Тепер добробут цього фермера та його родини цілком залежить від їх власного господарства. Про прибутки мріяти можна лише через кілька років, за умови, що вдасться протриматися. Проте, якщо справа улюблена, людина буде триматися за неї до кінця і сподіватися на краще. Звичайно, тільки за рахунок спеціалізованих технологій зробити рибне господарство прибутковим важко. Оптимальна організація виробництва, вірні управлінські рішення відіграють цій справі іноді набагато більшу роль. Адже риба – істота надзвичайно примхлива, тим більше, що вирощування – то штучний процес. І несприятливі природні умови можуть згубити все стадо. Тому збільшувати цю загрозу ще й власними помилками людина просто не має права.
В сучасних умовах економічного зросту можуть досягти тільки ті підприємства, де працьовитість колективу поєднана зі стратегічним талантом керівника. У нас така специфіка, як раз ошибся, то це на год, а то навіть на 3 роки. Треба з'їздити, взяти кредит у банк, так, взяти кредит, потім його за цей кредит купити комбікорм, заплатити гроші і своєчасно завести, так, дивитися кожен день на проценти за кредити, так, їх повернути, розрахуватися з державою, по платежам з державою, обловити всю рибу, оприбуткувати, знайти місце реалізації, реалізувати і скласти гроші в карман. Так, будемо говорити, в касу. І це напруга надзвичайно велика. Але сьогодні, якщо вести так, без, я не кажу безвідповідально, а з таким без завзяття, нічого не буде. Така ситуація і, між іншим, скрізь так. Отже, питання інтенсифікації рибного господарства найтіснішим чином взаємодіє з питанням загальної культури виробництва. Наукова думка повинна поєднуватись з працьовитістю та кмітливістю господаря, а приватна ініціатива – знаходити державну підтримку. Ось тоді справи в рибній галузі підуть вгору. Творчий підхід, небайдужість до справи та наполегливість керівника – ось якості, що не зайві навіть і у високоліквідній галузі. Адже в умовах ринку виживає лише той, хто працює –